Добрий вечір, кияни! Добрий вечір, гості столиці! Я радий вас всіх вітати і хочу побажати кожному з вас, щоб мрії в День Святого Миколая всі збулись. Як ніколи, зараз актуально слово «мир» вашому дому. Ми всі бажаємо, щоб мир був над Україною, над кожним домом українця. І я впевнений, що в наступному році так повинно бути. І так буде. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тож, залишайтесь разом з нами. Святкуйте День Святого Миколая. Ми запрошуємо наших почесних гостей приєднуватися до киян, до всіх гостей нашої столиці, хто сьогодні завітав спеціально до Києва, аби приєднатися до святкування свята фестивалю Святого Миколая усім разом. Наша головна ялиночка запалала тут, на Софії Київській, запалала в усіх районах нашої столиці.